что я знаю, что тут что-то страшное. Да, то сейчас мы... Сбрасываем. Я вот не знаю... А, ну вот... А что так прямо лучше? Ай-яй-яй, прямо ты шо? И прямо не получится. Сюда вот так. Ну что, хотите, по воде вас провезу? По морю. Чтоб там гірше не стало. Вирва на вирві, а подекуди й без дорожнього покриття. Такими дорогами українських водіїв не здивувати. Асфальт з'їв час, бо подекуди автошляхи не бачили ремонту десятиліттями. Горби виросли на столичних магістралях. Водіям терпець ото турветься. А про області чуть-чуть виїжджаєш за область Кіровоградщина, Черкащина – це жах. І ну, перспективи поки не видно. Якщо почнуть їх нормально чинити, швидко, то все буде добре. Тому що перекривають мости, чинять по 3 місяці, якісь маленькі клаптики дороги. Вот, це не рішення проблеми. Посадовці, що відповідають за стан доріг, кивають у бік власників вантажівок. Мовляв, вони вбивають дороги. Тому запроваджують зважування їхніх залізних коней у Русі. Система працює так. В асфальті закладено спеціальні датчики, які фіксують вагу вантажівки. Якщо хура перевантажена, ці дані отримає найближчий пост патрульної поліції. Порушника схоплять на гарячому. Ця система, вона вже 30-40 років майже працює по всій Європі. Коли ви їдете на будь-яку автобану, побачите, не тільки автобану, на під'їздах до міст також це є. Просто побудована електронна вага, вбудована в дорогу, індукційна петля, яка рахує довжину машини, швидкість, а також від датчиків цієї ваги приймає сигнал. Першу таку систему в Україні вже встановили на Житомирській трасі поблизу Калинівки. Її вартість – $1 мільйон. До кінця року довкола столиці з'явиться ще 5, а вже 2020-го – 100 по всій Україні. У Міністерстві інфраструктури сподіваються, що таке технологічне диво вдарить ще й по здирництву на дорогах. Поява автоматичних комплексів, вона нам дозволить більше штрафів збирати, це точно, тому що ми не розуміємо чітку суму, але точно знаємо, що чимало штрафів воно просто не сплачувалось, оскільки вони просто не штрафувалися, їх відпускали, і про тотальну корупцію в Укртрансбезпеці я говорити не буду. За зайві тони на борті можуть стягнути до 2000 євро. Таким робом порушники сплачуватимуть за понівечені ними ж дороги. У Міністерстві інфраструктури також сподіваються, що легалізованих штрафів разом із державними грішми і позикою на 900 мільйонів євро вистачить, щоб уже наступного року реанімувати всі важливі магістралі країни.